Міська санепідемстанція, дезінфекційна станція, обласна клінічна лікарня, гуртожиток у ЖНУ, власне, і саме відділення Ужгородського національного університету. Однак, якщо добиратися усі ці заклади вулицею до Кучаєва, доведеться зустрітися незабиякими перешкодами, рухаючись по дорозі. І ці водії – не учасники перегонів руху з перешкодами. Вони, бодай, якось намагаються врятувати своє авто і не втрапити у яму. А їх на дорозі вулиці до Кучаєва – безліч. І розміри ям просто вражають. Спробуємо дізнатися глибину та ширину однієї із ям вулиці до Кучаєва. Це її глибина. Тож багато немало, 11 сантиметрів глибини та метр в довжину. Не дивно, що машина тут рухається саме після. Така ситуація від самого початку вулиці і аж до її кінця. Водії Ужгорода кажуть, намагаються оминати проїзд по Кучаєва. Однак не завжди вдається. Дуже погана дорога, але виходу нема, ми їхали, бо скользко, ви дивіться, як машина виїжджає, дуже погано, виходу не є. Це позор для всіх, це місто туристичне, це жах. Жахлива ситуація, звичайно, треба змінювати, треба ремонтувати дорогу. Окрім дороги на Кучаєва, ще й пішки пройти важко. Тут не варто ходити панянкам-любителькам підборів. Та найбільше містян турбує той факт, що вулиця веде до інфекційної лікарні. Як медикам вдається доставляти сюди хворих – загадка. Головний лікар медзакладу каже, неодноразово звертався до керівників міста з проханням відремонтувати дорогу, однак марно. Ми зверталися у мерію минулому році, зверталися адміністрація обласної клінічної інфекційної лікарні, щоб відремонтували нам цю дорогу, бо все-таки сюди доставляються хворі і досить у великій кількості, то, звичайно, її би треба відремонтувати. Але нам відповіла мерія так, що розробляється проєктно-кошторисна документація і при виділенні коштів дорога буде відремонтована. Коли ви написали таке звернення? У минулому році. Жителі Ужгорода кажуть, цьогоріч дорога в такому стані не тільки на вулиці до Кучаєва. Пан Федір, таксист, каже, чи не щомісяця доводиться відправляти машину на сервіс. Дорог немає взагалі. В Ужгороді це тільки направлення, не дороги. І кожного місяця потрібно їхати на техстанцію і ремонтувати машини. Ну а власне, нарешті розпочалася сприятлива погода для ремонтних робіт. Тож варто вірити, що представники влади Ужгорода таки звернуть увагу на нарікання платників податків. А тим часом водіям варто бути обачними.